Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаю відео записувати з вечора, тому що до ранку я забуду дещо треба уточнювати. У нас сонечко сідає і в мене обличчя зовсім інший колір має. Ну то нічого. Я зараз зайшла в парк до своїх ялиночок. Вони теж прекрасні. Там у нас сонечко сідає. Хто нещодавно на моєму каналі, той, можливо, таких моментів не знає. Але я сказала, що я відпустила дитину, вона поїхала, і в мене настрій такий. І багато людей мені пишуть, що потрібно легко відпускати дитину. Я свою дитину легко відпустила, ще коли їй було 19 років. І я вважаю, що це було правильне рішення, тому що у неї було бажання, а я не хотіла псувати їй можливості, які у неї можуть бути, тим, що ще зарано. Київ, 19 років. Тут у нас вже фонтан, його трішки з ялинок видно. І маю надію, що буде чудно, тому що обожнюю воду, я вже про це казала. Але чому я так зараз відпускаю Катю? Тому що, враховуючи цей час, який зараз, і тому мені так, враховуючи цей час, розумієте? Подобається мені так стати, стояти і слухати. І, до речі, електрику у нас зараз в місті економлять. Не всі вулиці освітлюються. Якось так по черзі вони освітлюються. В парку теж я дивлюсь, там де така ілюмінація, яка не дуже бере на себе багато електрики, то вмикають. І ліхтарики через один світяться. Тому все нормально. Ну, що ти поробиш? Хоч так і то нормально. Продовжую відео записувати вже наступного дня. У нас ранок. Тільки що прийшло повідомлення, що прийшло моє замовлення. І хочу сказати, що якось я не помітила, але все частіше я зараз роблю покупки в інтернеті. Коли мені, наприклад, щось там потрібно, зайшла, подивилася, о, акція, о, і те начебто потрібно. І в одному місці ти замовляєш, потім приходиш і отримаєш. Так от, я замовляла вже. Вчора ввечері прийшло повідомлення. То я стою, дивлюсь, яка погода, в чому люди ходять. Хтось в куртках пішов. Хтось у футболках. Ну ось, що ти будеш робити? От я показую, як живуть зараз в Україні звичайні люди. Зібралася йти отримувати замовлення. Телефон почав щось кричати. Підвищена, ну, у нас зараз повітряна тривога. І він став кричати: Кам'янське, підвищена ракетна небезпека. Пройдіть, будь ласка, в укриття. Думаю, так, що, де, як... Пишуть, викликаємо офтальмологів, перевіряємо. А, іде робота по корекції зору. Ну, написали, який район, думаю, так, угу, у нас все нормально, іду за замовлення. Ну, дівчат, і начебто якось і смішно, ну ти підлаштовуєшся під це життя, і начебто... Але такі повідомлення, вони підіймають якось так, знаєте, настрій. Да. Ну а що, ми ж один одному підіймаємо настрій, як я кажу. Як
Пам'ятаєте, я вам розповідала про бабусю з нашого будинку. Це ще було дуже давно, на початку 2000-х років. І як там у бабусі питали, її вже немає. Вона все думала, що онуки хочуть її там квартиру або ще щось. Ну, щось собі надумала, хоча там такого і не було. І онуки, коли дзвонять і кажуть: «Бабусі, ну як ти там, що?» Вона: «Не дочекаєтесь!» І то у нас в всьому будинку пішла після цього така, знаєте, штука, коли там, ну так, не дуже добре на душі або з настроєм, і питають: «Як ти?» І ми всі відповідаємо: «Не дочекаєтесь!» Отак. Тому підлаштовуємося під життя. Ну що ти будеш робити? Ти ж не зупинишся, ти ж будеш жити, ти будеш щось робити, ти будеш кудись йти. Але контролюєш, коли, що і як. Так, зараз на розетки буду отримувати замовлення. А у нас сьогодні такі хмари якісь, вони як наче заворожують. Ти на них дивишся? І з однієї сторони хмари є, а з іншої таке чисте небо. Ось так. І дай Боже, щоб воно було мирним. Але, чесно кажучи, пух сьогодні просто не дає нам спокійно ходити, але нічого. Зараз прийду додому, вам покажу своє замовлення, яке я зробила. Але я не про це. Я зараз іду і думаю, чи варто взагалі про це казати, підіймати цю тему, але мене це дуже сильно тригерить. І я поясню чому зараз. Ой, присяду трішки. І мовчати про це не хочеться, але це псує мені настрій. Але ви знаєте, що завжди на моєму каналі мені дуже хочеться, щоб ви відпочивали і отримували якийсь позитив. І я подумаю, чи казати про це, чи ні. Тому додивіться це відео до кінця. Якщо, то я вам все там буду розповідати. Я просто вам кажу, а люди напроти стали і слухають. Ну, вже пішли. І тому я інколи так збиваюся, ну нічого. До речі, сьогодні, навіть якщо б я наділа футболку, то мені було б комфортніше. Але сильний вітер буває періодично. Це сьогодні субота, завтра неділя. Так проходять і вихідні, і все. Добре, іду зараз додому. Прийшла додому, дуже кави хочеться. Зробила собі кави, зараз трішки поп'ю. Це я не знаю, це в мене якась залежність від кави вже. Хоча, можливо, от з дитинства у мене завжди був понижений тиск. І якби я відчувала, що після кави я відчуваю себе погано, то, можливо, я б і не хотіла її пити. Це замовлення, яке я отримала. Миючий засіб, я вже не пам'ятаю, яка знижка там була, тут 1,5 літри, і мені ціна сподобалась. Кожного дня зараз влітку миєш підлогу, прибирання, ну прибирання ні, а підлогу то так, бо вікна завжди відкриті, і полячка сипе, куди ти подінеш, тому купила, тому що була знижка. А далі інтуїтивно вибирала і почитала відгуки: крем для рук, замовила його, ну, додала в кошик, як ото кажуть, а лише потім думаю, а хто виробник? Це український виробник. Зараз подивимось, тому що руки у мене дуже зараз сухі. А сухі вони, на мою думку, чому вони сухі? Тому що я вже тижня три я користуюсь мило для рук брусок. Я вам це показувала, хто дивився, пам'ятає.
на деякий час я відмовилась від рідкого мила. І в мене дуже стали сухі руки. Але є олійка, ну я вам вже казала, пробачте за топтологію. І думаю, потрібно крем для рук. Тому замовила. І замовила також рідке мило для рук. Це є український виробник, але спочатку я почитала відгуки, тому що я за якісний український продукт. Було багато відгуків і писали, що він достатньо густий, він не пересушує руки. Я взяла з яблучком. Подивимось, відгук можу сказати з часом. Зараз то хто його знає. І замовила домашній одяг, писали. Хто пише, що це нічна сорочка, хтось пише, що влітку і в хаті ходить в цьому. Я хочу подивитися на якість і вам показую, як і що. Почитала відгуки, сподобалось, де тут що, Боже. І теж український виробник. Думаю, приємно. Теж український виробник. І я подивлюсь, чи це буде як нічна сорочка, або я влітку буду ходити. Тут є такі кишені ще. Міряти сьогодні не буду, не хочу, чомусь немає настрою. Тому на картинках показала, скріншоти з цінами вам, дівчата, теж показала. Якість я хотіла, думаю, що ти стоїш, переминаєш туди-сюди. Хочу показати вам шви, як воно є по-справжньому. От. Начебто нормально. Тут теж так. Що таке? Тут теж шви нормальні. Чи міряти, чи не міряти, дівчат? Не знаю. Ага, ось я. А, так це ще одного виробника. Теж український виробник. От. Та хто би сумнівався? То що хвилюєшся за Катю, якби не оце. Це для чого я сьогодні так покроково показую і того, чого я не показую завжди в моїх відео, там, коли лунає повітряна тривога або ще щось. Мені написала в особисті повідомлення одна глядачка. Вона зараз за кордоном. Вона дуже сумує і хоче повернутися додому, але вона боїться за свою безпеку. І питала в мене пораду. Я поради давати не можу. Я вже казала, я не беру відповідальність за життя інших людей. Я можу показати, як проходить мій день. І вона каже, якщо повітряна тривога, от що ви робите? Як, де, що, щоб зорієнтуватися? От я вам показую. Це був відбій повітряної тривоги. Але коли був початок, ви раніше бачили. Ти дивишся інформацію, що, де, як, і вже плануєш свій день. Тому нікому я не можу дати пораду, чи повертатися додому в Україну, чи залишатися там. Ви вирішуєте самі. Я показую лише своє життя. Тому приємно, коли люди мають бажання повернутися, але не питайте пораду у інших, не перекладайте відповідальність на інших, приймайте рішення самостійно. Зважуйте все, дивіться, що, як. Ми можемо бути в одному місці, але у кожного може бути по-різному. Стосовно панічних атак, хто як. Я з першого дня і якось, я не хочу сказати, адаптувалась, підлаштувалась. І це було поступово. І пережила панічні атаки, і стреси. І... Тому я не знаю, що вам сказати, але якось так.
Так, зараз нарешті дочекалася. Тим паче півонія, дівчата. А як він тут відкривається? Ага. Достатньо такий густий крем. Нарешті. Ні, я хотіла в Єві купити, а потім думаю, та ну на один день. Неконцентрований аромат півонії, але такий ніжний. Не дуже солодкий. Так швидко якось він пішов в шкіру, ну, там слід вже було йти. Немає такої липкості якоїсь. Ну, потрібен час пройшов, щоб він втанув туди. Блиск ще має, такий, як тільки я нанесла, але немає тої липкості. Руки такі приємні, приємні. І на завершення цього влогу хочу вам сказати, що мені зіпсувало настрій. Я не про замовлення, там все сподобалось, я про інше. Я не хотіла підіймати тему Євробачення 2024, виступ наших дівчат, тому що я подивилася, я розумію, про що. Але я зараз не про інших людей, я про моє відношення до цього. Можливо, я не права і буде цікава ваша думка. Мені, ну, я теж людина, я теж дивлюсь там інтернет, всілякі ресурси, і останнім часом дуже багато реакції на виступ наших дівчат людей з інших країн. І вони сидять, дивляться, і коли там вода, або ми знаємо, що не вода, зміст цього всього ми знаємо. І вони сидять, вау, вау, вони пританцьовують, їм якось весело, їм це шоу подобається. А мені якось так, невже світ не розуміє, про що це? Це не фейерверки. Це ракети, які летять по всій Україні, по людям, але незважаючи ні на що, ми по сходам впевнено підіймаємось до своєї мети. Ми віримо, у нас є надія, і ми йдемо, підіймаємось вверх, і все буде добре. Невже це не розуміло? І коли там воду показують, як там вода, і всі вау, і теж починають якось пританцьовувати, і все. Невже ви не розумієте, що це про Каховську ГЕС, як топили наш Херсон після підриву Каховської ГЕС? І ти розумієш, що твою біль ніхто не розуміє, їм просто подобається це шоу. Але це не шоу, це наше життя. І якось так, знаєте, зіпсувався настрій. Можливо, це я вже перебільшую. Не можуть всі люди це відчувати, але розуміти. Не потрібно про так, знаєте, таку реакцію дуже весело, що це свято, що це фейерверк, це не фейерверк, це наша біль, це наше життя. І хочеться кричати інколи на весь світ, але чи почують тебе? І оце мені якось так, я зараз за свої почуття кажу. Дівчат, скажіть, будь ласка, можливо, це я вже перебільшую. Якщо можна, дайте, будь ласка, якусь пораду. Або ви теж це відчуваєте, і давайте це проговоримо. Тому що ми один одного завжди підтримуємо, ми один одного завжди розуміємо. І в цьому є наша сила.
Якщо я не права, будь ласка, напишіть в коментарях. І або якщо ви теж це відчуваєте, я теж хочу про це знати. І дякую вам велике за ваше розуміння. І все одно, як би там не було, ми по сходам впевнено підіймаємось вверх, і все буде Україна. Бережіть себе. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.